Очередной транш от МВФ, 2 миллиарда долларов, может поступить в Украину уже в середине лета. Об этом заявил заместитель главы Нацбанка Дмитрий Сологуб. Также НБУ ждет 2 кредита от Европейского Союза и Всемирного банка. Таким образом, регулятор намерен увеличить международные резервы почти до 22 миллиардов к концу нынешнего года. И это должно положительно сказаться и на основных макроэкономических показателях. Протягом поточного року інфляція буде поступово уповільнюватися до 8,9% у грудні, проте залишатиметься вищою за цільові орієнтири. Ми прогнозуємо подальше прискорення зростання реального ВВП у поточному році до 3,4%. Будуть зберігатися високі темпи зростання реальних заробітних плат, простимульовані активними міграційними процесами.